ті заходи урочисті святкові, які ми запланували провести в найближчий час з нагоди 1025-ліття хрещення Київської Русі України. Ви знаєте, що 5 років тому з ініціативи церков було видано указ президента України про щорічне відзначення 28 липня, день пам'яті святого рівноапостольного князя Володимира, дня хрещення Київської Руси. Цього року виповнюється 1025 років від часу хрещення за князя Володимира Київської держави. І було утворено державою відповідний організаційний комітет на дуже високому рівні. І керівництвом держави, президентом України було надано відповідні доручення щодо підготовки різноманітних урочистих заходів на загальнодержавному рівні, на місцевому рівні, а також щодо надання сприяння релігійним організаціям, церквам у проведенні заходів, які вони будуть здійснювати. Наша церква, Київський патріархат, також прийняла рішення ще на початку року про проведення низки своїх загальноцерковних заходів, окрім того, і про проведення заходів на місцевому рівні єпархії Київського патріархату. На загальноцерковному рівні вже відбулося кілька заходів. Зокрема, 15 травня на базі Київської православної богословської академії відбулася Всеукраїнська науково-історична конференція під назвою «З Києва по всій Русі», присвячена осмисленню значення події хрещення Київської Русі. Також 27 червня в Києві відбувся помісний собор. Це найвищий орган церковної влади, орган представницький, який складається із архієреїв, єпископів, представників духовенства і мирян Чернецького, духовних навчальних закладів з усіх єпархій України. Всього прибуло на собор 155 делегатів. Собор прийняв низку важливих рішень, в тому числі вніс зміни і виклав у новій редакції статут про управління церкви. Також причислив до лику святих князя Київського Аскольда у хрещенні Миколая, першого київського мученика за християнську віру. Питання про канонізацію Аскольда дискутувалося і розглядалося вже багато-багато років. І свідчення про те, що він вшановувався і серед святих, ми маємо ще від давнього часу. Але остаточного церковного рішення про канонізацію, тобто приєднання до лику святих і загальноцерковного вшанування, досі не було. І враховуючи і свідчення про його життя, враховуючи те, що це питання вже порушується багато років, і враховуючи таку нагоду 1025-ліття хрещення Київської Руси, а в минулому році ми відзначали 1150-ліття утворення Київської митрополії, якраз Аскольдове хрещення було в цей час, було вирішено собором приєднати його до Нового Святого. Також інші були важливі рішення, про які, якщо буде вам безпосередньо цікаво, я зможу відповісти, коли буду давати відповідь на ваші питання. Що стосується заходів, які мають ще відбутися. Кожного року, вже протягом 5 років це вже склалася традиція, Київський патріархат звершує урочисте богослужіння у Володимирському кафедральному соборі 28 грудня. Збираються паломники з усієї України, і після літургії ми вирушаємо хрестним ходом до пам'ятника князю Володимиру. Так буде і цього року. Приблизно о пів на 12-ту годину, десь 11-та, пів на 12-ту годину від Володимирського собору вирушить цей хрестний хід по вулиці Володимирській, Софіївський собор, Михайлівський монастир, і біля пам'ятника князю Володимиру буде звершено молебен. З Чернігова буде організовано приїзд паломників. Наша храма в цьому Катеринівському соборі, у П'ятницькій церкві і у храмі святих мучеників Михайла і Федора проводиться попередній запис, будуть організовані автобуси, відповідно до кількості людей, які побажають поїхати, будуть організовані автобуси. Тому, хто бажає зголоситися на цю поїздку, будемо раді допомогти. Також люди можуть, безперечно, є такі, які їдуть
чи власним автотранспортом, чи громадським транспортом, беруть участь у цьому заході. Фактично це буде кульмінація церковного заходу. І окрім того, безперечно, будуть і державні заходи. Що стосується Чернігівського краю, то ще у травні місяці розпорядженням голови обласної адміністрації Володимира Миколаївича Хоменка був утворений організаційний комітет, і також планується, вже деякі заходи відбулися, деякі мають відбутися, ціла низка заходів присвячена 1025-літтю хрещення Київської Русі в Україні. Цього року також є ювілейна дата від часу народження нашого земляка, преподобного Антонія Києво-Печерського. З цієї нагоди також найближчим часом буде і наукова конференція у Любичі. Також планується в місті, де він народився, планується урочисті церковні заходи. Ви знаєте, що відбувалися богослужіння і інші заходи у Сеньківці наприкінці червня. Також планується, що у серпні місяці відбудеться, як такий певний підсумок заходів встановлення 1025-ліття, засідання обласної ради церкви, релігійних організацій, голові облдержадміністрації за участю представників місцевої влади. І таким чином буде підбито підсумок цих святкових заходів. Окрім того, що організовує держава, також і наша єпархія організовує урочисті заходи. Вони відбудуться 24 липня, це буде середа, в день пам'яті святої рівноапостольної княгині Ольги, бабки князя Володимира і правительниці Київської держави, яка прийняла хрещення і багато посприяла тому, щоб християнська віра розповсюдилася в наших землях. З цієї нагоди о 10 годині ранку розпочнеться хресна хода від храму святих Михаїла і Федора. Біля храму буде збір, тобто десь 9, пів на 10, вже бажано, щоб ті, хто хоче взяти участь, підходили. І о 10 годині розпочнеться хресна хода. Вулицею Полуботка, повз сквер Богдана Хмельницького до П'ятницької церкви. Біля П'ятницької церкви ми відслужимо короткі молебен, і далі хресна хода вирушить до Катерининського собору. І тут продовжиться богослужінням, звершенням Божественної літургії. З нагоди цього святкування, з нагоди цих урочистостей, на моє прохання, буде привезено до Чернігова буквально десь на півдня, тому що зранку буде привезено, а після богослужіння ці святині будуть повернуті назад, дві великі святині. Із Свято-Георгіївського монастиря на козацьких могилах на Рівненщині, це на полі Берестейської битви, де поховані українські козаки, які загинули під час битви з польським військом під Берестечком у роки визвольних змагань Богдана Хмельницького. Так ось із цього монастиря буде привезено хрест із частичкою чесного животворчого древа Христа Господня. Ця святиня зберігається постійно в монастирі. На моє прохання владика Іларіон, архієпископ Рівненський Острожський, благословив для поклоніння передати цей хрест якраз на нагоду урочистості сюди. І тому ця святиня буде пронесена хресним ходом від Михайлівського храму до цього храму, і тут буде знаходитися протягом всього богослужіння для того, щоб всі віруючі, бажаючи, могли поклонитися і прикластися до цієї частички древа животворчого Христа Господа. Також із Михайлівського Золотоверхового монастиря буде привезений ковчег із частичкою мощей великомучениці Варвари. Свята Варвара, хоча і жила в давній час і у Малій Азії, але вже понад 900 років її мощі, як святиня, перебувають у Києві. І з нагоди 1700-ліття її мученицької смерті в 2006 році її мощі вже перебували у Чернігові недовгий час. Але ми переконані, що те шанування Варвари, яке є, воно не зменшується. Вона є святою, яка шанується в усьому християнському світі. І тому, щоб дати можливість чернігівським віруючим ще раз поклонитися
цій святині буде принесено ковчег із частичкою її мощі. Також ми і свої святині будемо нести, ті, які є в нашому храмі. Зараз мощі преподобного Меркурія перебувають у Рівному, і ще тиждень вони будуть перебувати у Тернополі, але до часу святкування вони повернуться знову на своє постійне місце вшанування до цього Катерининського храму. Наші козаки обіцяли, що після богослужіння вони бажаючих також зможуть нагодувати кулішем. Хто схоче підкріпити свої тілесні сили, може це зробити. Тому велике прохання до вас і через вас до чернігівців 24 липня на 10 годину зібратися, хто бажає, до Михайлівського храму. І звідти ми хрестним ходом пройдемо, помолимося за наш край, прославимо Бога за ті благодіяння, які Він подав через просвічення нашого народу світлом хрещення, і попросимо благословення на подальші добрі. Також разом із цим ми будемо дякувати Богові за те, що вже ось протягом 5 років маємо можливість постійно молитися у цьому храмі, у храмі Святої Великомучениці Катерини. 5 років тому, у липні, віруючі громади Київського патріархату разом з архієреєм Владимиром прибули, увійшли у цей храм, і з того часу розпочалося вже регулярне постійне богослужіння, яке не переривається. Храм з цього часу лише прикрашається внутрішньо, як ви бачите, за 5 років відбулося багато змін внутрішніх, ще багато чого треба зробити, але ми сподіваємося, що з Божою допомогою те, що треба зробити, буде зроблено. Також для нас цього року було радісною новиною те, що на наше звернення, на звернення патріарха, Кабінет міністрів України у план заходів відзначення 1025-ліття підготовки до цього свята вніс Катерининський храм у план реставраційних робіт. Вже, я знаю, йдуть підготовчі роботи до реставрації фасадів, і з нагоди ювілею 1025-ліття повинні ці роботи відбутися, і фасад, зовнішній вид храму повинен бути приведений до належного стану. Ми вдячні уряду України за те, що звернули увагу на це. Це є дуже важлива справа. На богослужіння прибуде духовенство із Чернігівської області, також прибуде владика Ілларіон, мій попередник на Чернігівській кафедрі, який зараз є архієпископом Рівненським і Острозьким, і керуючий справами Київської патріархії владика Агафій. Хотів би особливо привернути увагу до того, чому, власне, ми вважаємо важливим святкування 1025-ліття саме тепер. Бо, здавалося б, це не зовсім кругла чи ювілейна дата, але чому ми привертаємо до неї таку увагу? Зараз Україна стоїть на певному історичному роздоріжжі. Куди їй іти, як розвиватися, яке майбутнє обрати. І хрещення Київської держави за князя Володимира підказує нам, що ми цей історичний вибір зробили вже понад 1000 років тому. Місце нашої держави і нашого народу у сім'ї європейських християнських народів. Ми не просимося в Європу, бо ми вже понад 1000 років є в Європі. Хрещення ввели нас, як народу держави, у рівноправну стосунку з іншими європейськими країнами. Бо поки наша держава була язичницькою, то в очах християнських правителів Європи вона була нашувана. І рівноправну стосунку вони не встановили. Але коли наша держава стала християнською, то знаємо, що вже Ярослав Мудрий називався тестом Європи. Його дочки були королеви на багатьох європейських країн, зокрема Франції, Польщі, Норвегії. Такий громадський аспект чи суспільний аспект цього святкування, на цьому, до речі, кілька разів наголошував у своїй військовій,
це підкреслює, що ми пам'ятаємо своє коріння, ми пам'ятаємо свою вікову традицію, і ми пам'ятаємо, що ми є невірна частина Європи. Разом з тим зрозуміло, що не все в Європі нам подобається. Багато речей можна критикувати так само, як і критикувати те, що є в нас. Але це не тривить нам закриватися від Європи чи відмовлятися від неї. Навпаки, як визначить помісні свободи своєї послання, як це сказали, відмовлено це славу, ті виклики, які є в Європі, а це вибуючися себе вирішити, це розконструкція моральності, тощо. Серце є виріві, туди до того об'єднання зусиль з християнами Європи і всіма людьми доброї волі для того, щоб обговорювати всі ці негативні тенденції, які, на жаль, ми бачимо. Це і руйнування сімейної цінності, це і возведення аморального способу життя певним законом вивід тощо. З одного боку, здається, ці тенденції сильні і подолати їх складно. Але з іншого боку, згадаємо, що 30 років тому уявити собі, що держава атеїзм впаде, а віра знову отримує свободу, було дуже багато. І за ці 25-30 років відбулося дуже-дуже багато змін. Якщо в той час в Чернігові був один єдиний діючий храм, Воскресенський храм, то тепер практично всі храми, які є в Чернігові, і старовинні, і багато збудовано нових, вони є діючими, і ми можемо свободно сповідувати свою віру. Якщо в Україні було буквально кілька монастирів і єдиний духовний навчальний заклад, де готували священники, зараз монастирів є десятки. А так само, як і духовних навчальних закладів. Якщо раніше навіть уявити собі неможливо було таке спілкування мене як архієрея з вами, як журналістом, то тепер це є абсолютно звичайне, нормальне річ. Тому ми переконані, що якщо ми будемо єднати свої зусилля з християнами Європи, ми зможемо повернути Європі її справжнє історичне обличчя, а не те, на жаль, спотворене, яке часом ми можемо споглядати зараз. Я дякую вам за увагу і готовий відповісти на ваші питання. Може, тоді я, поки колеги готуються, так зрозуміло, що знову ж таки цього року будуть виділені кошти на реставрацію фасадів, так? Але ж ми знаємо, що, в принципі, ремонт вже був зроблений 7-8 років тому, і також йшлося про мільйони гривень, які були вкладені в Екатеринський храм. Поясніть, будь ласка, чи неякісно зробили ремонт, чи що відбулося? Ну, мені важко говорити про те, що було 7-8 років тому. Я знаю, що робилася реставрація. Очевидно, що десь в чомусь прорахувалися, що не настільки міцними виявилися зроблені роботи, що зараз ми можемо бачити, як неозброєним оком, те, що фасади потребують свого відновлення, тим більше, що це є не просто історична пам'ятка, не просто святиня християнська, це візитівка Чернігова, це, по суті, обличчя, бо багато є і більш старовинних храмів, і, можливо, не менш шанованих у Чернігові, але найперший храм, який бачать люди, коли в'їздять до Чернігова, це саме Катеринський. Я думаю, що це є один з мотивів до того, щоб привести до відповідного стану. Сподіваємося, що ті недоліки, які були зроблені, будуть враховані тепер при роботах і роботи, які будуть виконані, вони будуть на довший період утримувати зовнішній вигляд храму. Один з моментів, який не сприяє гарному стану фасадів храму, це те сусідство, яке ви всі можете бачити, яке ви всі знаєте, протягом 7 років. Не кажучи вже про якісь інші аспекти цього сусідства, хочу відзначити одне. Там всі можуть бачити дві пічні труби, які взимку
палять практично цілодобово, влітку час від часу там готують їжу, підігрівають і так далі. Коли вітер дме в бік Катерининської церкви, то відповідно всі ми не лише ззовні все це обдивлює церкву, але й всередині ми відчуваємо досить сильний запах гарі, який впливає на стан права. Але це тема, я думаю, вже, я не хочу сказати вічна, але настільки вже довго тривала, що і сказано було вже стільки про неї, що думаю, що більше говорити не варто. Єдине хотів би підкреслити, бо може виникнути питання, що ми робимо з тим, щоб це питання вирішити. Ну, все, що ми могли з точки зору світської, як громадяни, ми зробили. Ми робимо те, що ми можемо, як віруючі, з точки зору духовної. За кожним богослужінням, коли звертається молебень, ми читаємо дві молитви. Я благословив це робити, і от протягом вже багатьох місяців це робиться. Перша молитва – це за примирення ворогуючих, тому що ми розуміємо, що лише з Божою допомогою ця проблема може бути подолана. А з другого боку, ми розуміємо, що не може це протистояння так довго тривати без втручання сил зла духовно. Тому що ці сили впливають на людей, спонукають їх робити те, що християни, по суті, не повинні робити. І тому ми також молимося, щоб оці сили зла Господь своєю владою відігнав, а в душах людей, які ворогують проти нас, посилив мир. Ось молитва, і ми сподіваємося, що молитвою ми рано чи пізно допоможемо тому, щоб ця ситуація зрушила з мертвої точки і нарешті Катерининський храм в повноті, всій своїй повноті набув того належного вигляду, який він повинен мати. Дякую, що рішення собору, про те, що можливо нас очікує об'єднання церковної єдина помісна православна церква. Вже багато було сказано і написано за ці кілька тижнів, які прийшли після помісного собору. Дійсно, собор мав історичне певне визначення. Чому? Тому що, по-перше, було прийнято серйозні зміни до статуту, які стосуються порядку управління церкви. А саме, було введено нову посаду патріаршого намісника. Патріарший намісник допомагає патріарху у керівництві парафії Київської області, а єпархія Київського патріархату Київської області є найбільша в нашій церкві, до 500 громад. Найбільше це досить багато. І для допомоги якраз призначений патріарший намісник, який від імені патріарха керує громадами у Київській області, патріарх безпосередньо керує громадами в Києві. Але це не всі функції намісника. В разі, коли церква втрачає патріарха, патріарх помирає. За статутом патріарший намісник стає містопреступником патріаршого посту. Тобто він виконує обов'язки патріарха до наступного собору, який повинен обрати патріарх. Також, на відміну від попереднього статуту, де не була вказана процедура обрання патріарха, цю процедуру помісний собор повинен встановлювати сам. В нинішній редакції статуту ця процедура прописана. Обрання патріарха відбувається на альтернативній основі. Архієрейський собор таємним голосуванням пропонує трьох кандидатів. Помісний собор може, пройшовши певну процедуру, висунути ще додатково своїх кандидатів. Тоді відбувається таємне голосування. Той, хто набирає більше половини голосів, стає обраним патріархом. Якщо жоден із кандидатів не набирає половини голосів, тоді відбувається другий тур і стає обраним патріархом той, хто із двох кандидатів набере більше число голосів. Також було знято норму, яка визначала термін скликання такого собору. Термін був від 3 до 6 місяців. Патріарх аргументував свою пропозицію, яка була підтримана єпископатом одноголосно, тим, що на той момент, коли виникне питання потреби обрання патріарха,
може скластися ситуація, коли ми будемо близькі до об'єднання, коли будуть належні умови для утворення в Україні єдиної помісної церкви. Які це умови? Умови є наступними, коли більша чи менша, але зрозуміло, що значна частина Української православної церкви Московського патріархату виявить бажання до об'єднання. І якщо така умова, настане і це бажання буде, то тоді ми не повинні обирати свого окремого патріарха, а повинні провести об'єднавчий собор і на цьому соборі обрати патріарха вже єдиної помісної церкви. Якщо такої умови не буде, якщо ми побачимо, що немає ще готовності до об'єднання, тоді, безперечно, помісний собор обере патріарха і ми далі будемо працювати над тим, щоб було розділення подолане. До речі, в новій редакції статуту прописано окремим пунктом, що наша церква прагне подолання церковного розділення. Ми працюємо над цим. І працюємо не лише в напрямку наших братів з Московського патріархату, також ми маємо спілкування з Вселенським Константинопольським патріархом. І хоча це спілкування не є офіційним, але ми досить активно обмінюємося думками і хочемо, щоб він, як перший серед православних ієрархів, допоміг це розділення подолати. З іншого боку, ми бачимо досить складні процеси, які відбуваються в наших братів в Українській православній церкві Московського патріархату, особливо останнім часом. А у зв'язку з хворобою митрополита Володимира ми бачимо, що деякі сили є, які хотіли би пришвидшити звільнення Київської митрополичої кафедри, щоб хтось із бажаючих її обійняти зміг це зробити пошвидше. Ми бачимо, які були останнім часом скандали навколо певних осіб з керівництва Київської митрополії, але ми також давали оцінку цим скандалам, бо ми бачимо, що насправді це є речі, які робляться ворогами церковної єдності для того, щоб утримати Українську православну церкву під владою Московського патріарха. І з іншого боку, ми знаємо, що в цій церкві є багато тих, які хотіли би подолання розділення, хотіли би, щоб в Україні була єдина помісна церква. Але зрозуміло, що цей шлях складний, цей шлях непростий. З іншого боку, ми вважаємо, що рано чи пізно це відбудеться. Для церкви бути єдиною – це природньо. Той стан, якому ми є зараз, він не є природним. Він є штучно привнесений не з України, тому що в 92-му році розділення церкви на Харківському соборі було звершено якраз за допомогою спеціальних служб нашого північного сусіда для того, щоб не допустити втрати Московської патріархії контролю над церквою в Україні. Бо вона бачить українську церкву під своєю владою як інструмент впливу на нашу державу і на наш народ. Ось. Тому, якби не було цього зовнішнього втручання, церква залишалася єдиною. На жаль, вона розділилася, але ми впевнені, що рано чи пізно це розділення буде подолано. Як відноситься к можливому об'єднанню церкви патріарх Філарет? Це є його постійне бажання і постійна пропозиція до наших братів з Московського патріархату. І на практиці це виявляється в тому, що ми є постійно відкриті до діалогу. На жаль, наші брати не готові до такого діалогу. Поки що з силу різних причин, значною мірою внутрішніх причин, тому що в той час, коли відбуваються дуже складні процеси всередині керівництва цієї церкви, дуже непросто говорити про якісь зовнішні проекти, причому такі, як діалог з нами, який потребує від них внутрішніх зусиль. Ось. Але ми не раз висловлювали, я особисто від імені патріарха говорив, що якби от сьогодні сказали, що ми готові от сьогодні зустрітися там через кілька годин, сісти за стіл і почати діалог. Ми готові до цього. На жаль, вони до цього не зовсім готові.
Ось. І те, що патріарх не просто говорить про це, а те, що з його ініціативи по місним соборам було прийнято відповідні поправки до статуту, які дозволяють створити механізми, що сприяли подоланню цього розділення, це теж вже беззаперечний факт. І ми сподіваємося, що рано чи пізно нас почують. Рано чи пізно нас почують, бо зрештою ми бачимо, що так, як ставилися до нас наші брати 10 років тому чи 15 років тому, зараз це ставлення докорінно змінилося. І воно є більш спокійним, більш виваженим. Навіть на прикладі Чернігівщини, я знаю те, що розповідали, в яких умовах доводилося працювати моїм попередникам, то можу засвідчити, що зараз у нас значно кращі умови взаємовідносин, ніж вони були, скажімо, 10 чи 15 років тому. Щонайменше, ми з Владикою Амросієм спокійно спілкуємося, коли відбуваються якісь офіційні заходи, де ми перебуваємо разом, тобто ніякого вияву ворожнечі ні з мого, ні з його боку немає. Те, що ми маємо різні думки, це так. Але те, що вже того рівня, скажімо, агресивності взаємовідносин, на який ще можна було спостерігати 10-15 років тому, зараз немає, це теж так. А яким образом в цій можливій схемі об'єднання церкви обезпечується паритет церкви? Поки що зарано говорити про схему об'єднання. Це якраз має бути предмет переговорів. Моя особиста думка, я можу сказати, це власне моя особиста думка, це те, що, по-перше, об'єднавчий собор повинен скликатися з делегатів, які будуть обрані в пропорції 50-50, тобто половина делегатів від нашої сторони, половина від іншої сторони. І також відповідним чином мають бути сформовані керівні органи. У нас вже є модель, яка використовувалася при об'єднанні в 92-му році, коли в разі, якщо глава церкви буде обраний з боку УПЦ Московського патріархату, то тоді патріарший намісник повинен бути з боку нашої церкви. І навпаки, щоб була певна рівновага і щоб не дозволити цю церкву знову розділити. Бо ми впевнені, що будуть ті сили, як вони були в 92-му році, які будуть намагатися знову розділити, розкраяти це. Також ще одна позиція, яку вже я вже можу сказати, що це не лише моя позиція, але й позиція патріарха і церкви, це збереження за кожним того, що він має. Тобто не буде і не повинно бути ніякого перерозподілу сфер управління. От, наприклад, якщо взяти Чернігівську, якщо б відбулося завтра об'єднання, то це би означало, що я залишаюся як керуючий своєї єпархії на своєму місці, Владика Амросія на своєму місці. Йому підпорядковуються ті парафії, які підпорядковуються на даний момент, мені підпорядковуються ті, які мені підпорядковуються. Щоб не було розмов, бо об'єднуватися завжди складно, щоб не було розмов, а чому це він повинен нами керувати, а не навпаки, і так далі, щоб не було конфліктів. І ця модель, на нашу думку, є найкращою у об'єднанні, тому що вона дозволяє зберігати паритет і не дозволяє розпалювати конфлікт. Але як буде, це буде вирішуватися в майбутньому. Так, будь ласка. Дякую. Я думаю, що
що, по-перше, це є проблема в нас в цілому як суспільство. І тут, власне, знаєте, коли виникає попит, тоді виникає пропозиція. Якщо люди готові дивитися, читати, слухати і сприймати це, то виникає відповідна пропозиція. Коли є запит на такі речі, виникає питання. Якби наше суспільство було більш духовно міцне, відповідно, воно би просто не дозволяло. Просто такі б речі не дивилися і не сприймалися, відповідно, не було б бажання це транспортувати. Це один аспект. Наступний аспект – це, на жаль, є певна позиція власників, керівників тих чи інших засобів масової інформації. Без цього, очевидно, що такі засоби масової інформації не провадили певну інформаційну політику і не ставили перед своїми журналістами певні завдання. Бо я знаю точно, що даються редакційні завдання знімати так і так, таке і таке. Хтось не такий вже давній час сформулював принцип, за яким досить багато новин, на жаль, у нас готується і демонструється. А принцип такий, якщо потяг прийшов вчасно, це не новина. Новина – це коли він зійшов з рейку. І дійсно, коли ми подивимося новини деяких телеканалів, то це можна характеризувати влучним виразом телебачення страшних новин. Вбили, зґвалтували, підірвали, повісилися, згоріло. І все от такий ряд. Зрозуміло, що це не є нормально. Це точно не є нормально. І тому тут, по-перше, повинна бути відповідальність журналістів, відчуття відповідальності. Бо священне писання говорить, за всяке пусте слово людина дасть відповідь в день суду. За всяке пусте слово, не тільки сказане чи сказане приватно, але і написане, і розповсюджене через засоби масової інформації. І буде відповідати не тільки, скажімо, власник, який давав завдання, не тільки безпосередній менеджер, який керував процесом, але й буде відповідати журналіст. І це треба пам'ятати. Якщо, скажімо, відповідальність перед суспільством чи перед законом, вона може бути різноманітна. От якщо, наприклад, в законі не виписано, що це порушення, то притягти до відповідальності неможливо. Це не вважається порушення. Якщо в суспільстві є сприйняття певних речей, от люди вважають, що це нормально таке показувати і дивитися це. Але Бог не є лицемірним. І він судить не по зовнішньому, а по внутрішньому. Ось тому про це, я думаю, тим журналістам, які є християнами, треба пам'ятати про цю відповідальність. А змінити ситуацію, я думаю, можливо, лише в міру того, як буде змінюватися саме суспільство. У нас, знаєте, навіть інколи складається враження, що ось там за кордоном, в Америці чи в Європі, там якесь більш вільне телебачення, чи радіо, чи газети в плані, що вони можуть показувати, демонструвати все, що завгодно. Насправді, мені доводилося не раз бути за кордоном, можу сказати, там все набагато стриманіше і набагато якісніше, і з точки зору суспільної ваги, і з точки зору професійної. І що стосується новин, що стосується реклами, що стосується наповнення. І тому, я думаю, що якраз один момент ми говорили про європейську інтеграцію. Якраз один з моментів – це те, що нам отакі високі стандарти треба запозичити. Високі стандарти і журналістики, і суспільного контролю. Бо я, як церковний журналіст, людина, яка відповідає за інформаційну політику нашої церкви, не раз стикався з тим, що цієї належної відповідальності не відчувається з боку журналістів. На жаль. А хотілося, щоб все-таки, якщо є діалог, він може бути жорстким, він може бути не дуже приємним, але він повинен бути чесним. Тоді
дійсно буде виконуватися та місія, яка, до якої, власне, призначені засоби масової інформації. Це розповсюджувати правду. Бо якщо засоби масової інформації не розповсюджують правду, то тоді кому треба замислитися, кому такі журналісти, такі засоби масової інформації служать. Бо з Євангелія ми знаємо, що батько не правда. Це показує, так сказав Господь, що диявол не може. Певною мірою так. Справа в чому? Руйнувати завжди простіше, ніж руйнувати. Творити зло простіше, ніж творити добро. Вбити людину – це один постріл. А народити, виростити, виховати – це дуже складно. Тому зрозуміло, що простіше привернути увагу, показавши щось таке сенсаційне, щось страшне, щось таке, що людину захоплює навіть поза її. Але треба думати і про перспективу. Для цього є і механізми регулювання. Наприклад, ті самі Британії, там чітко прописано, що не можна показувати по телевізору відеоролику чому. Є стандарти. Наприклад, якщо говориться про суїцид, то чітко прописано, що це повинно подаватися виключно в негативному світі. Пояснювати, що так робити не можна, із коментарем психолога, що насправді з цієї ситуації був вихід, просто людина його не побачила, без будь-якого опису детального способу, як це людина зробила. Бо доведено, статистикою доведено, що один репортаж, докладний репортаж про суїцид провокує щонайменше 10, а то й кілька десятків повторень цього суїциду. І тому треба журналіста, якщо вже хтось і не є віруючим, то хоча б згадувати слова класика і не дано нам вгадати, як слово наше з'явилося. Щоб думати про наслідки. Бо ці наслідки лягають в тому числі і на совісті того, хто тим чи іншим способом подає інформацію. Є ще якісь питання? Є питання. Так, коли йдеться про річницю хрещення, йдеться, здається, про святкування. Наскільки я пам'ятаю, з офіційної історії це було зроблено адміністративно-командними методами, якщо зараз говориться. Тобто з примусом начебто. Ви хочете сказати, що це не привід для святкування? Ну, може, привід для відзначення. Скажімо так. Кожна людина, будучи свобідною, має право на свої оцінки. Ми вважаємо, що це є подія, яка визначальною мірою збагатила наш народ, нашу державу, нашу культуру, нашу історію і все інше. А якщо говорити про ту чи іншу форму примусу, то так можна сказати, що і школа – це є примус. Зберіть дітей і запитайте, чи вони хочуть ходити до школи, чи можливо їм би влаштувати канікули. Тобто дати вибір, ви підете до школи, чи ви підете там гратися, чи скільки дітей оберуть школу. Коли ми дитину навчаємо мови, хіба це не примус? Ми ж їй даємо ту мову, якою володіємо самі. Чому ми не кажемо? А нехай вона виросте собі, вибере ту мову, яка їй більше сподобається. Батьки дають дитині ім'я. Дитина не обирає його сама, вона потім може вирости і поміняти ім'я, прізвище, але все-таки ім'я дають батьки. Багато інших речей, і тому сам процес виховання – це процес обмеження в чомусь поганому і спонукання до чогось доброго. Щонайменше князь Володимир не обіцяв нікому страти. Він сказав, що приходьте, хто хоче бути моїм другом, приходьте. Хто не хоче, ваша права, можете не приходити. До речі, за історичними свідченнями, якраз проблеми такого спротиву були далеко на півночі Київської держави. А в Київській землі, в Чернігівській землі, в
у цих навколишніх князівствах ніяких ексцесів чи проблем не було, тому що християнство не було абсолютно новою і невідомою релігією. Християнство в цих землях існувало ще від Аскольда. І його вже знали, і були християни. І тому тут хрещення відбувалося спокійно. Те, що були ексцеси, безперечно, і зараз є таке. Християн досі вбивають по багатьох країнах. Тим тільки за те, що не християни. Ми зараз бачимо, що відбувається, зокрема, на Близькому Сході, в деяких ісламських країнах. Тому ми вважаємо, що це насправді привід до святкування, тому що це подія, яка визначила нашу історію. А так можна будь-яке свято оголосити, що це не свято. Наприклад, День Незалежності. Хтось може сказати, що це не свято, а трагедія розпаду Великого Радянського Союзу, тому треба плакати, бо це є насильство. От. А хтось може сказати, що Новий рік не треба святкувати, тому що це свято там, з якимись давньоримськими чи язичницькими корнями. Я думаю, що кожен свідомий громадянин може сам зробити ті чи інші висновки, треба святкувати чи не треба. Якраз дякувати Богу, що зараз ніякого примусу до святкування немає. Святкуємо ми абсолютно добровільно, на відміну від кількох десятиліть перед цим, коли нібито добровільно, але мусили брати участь в цьому. В історії оговорюється момент о тому, що у нас могло воцариться, скажімо так, християнство по католическому образцю, вроді би Єрополк. Ну, це насправді це такі, знаєте, наша давня історія має багато білих плям і прогав. І тому так, ніяких серйозних підстав говорити про сприйняття латинської західної традиції християнства нема. Чому? Бо всі історичні зв'язки, культурні зв'язки, торгівельні зв'язки найперше були саме з Візантії. Християнство вже було відоме і сповідуване у причорноморських землях з перших століть саме як східне православне християнство. І це з одного боку. З іншого боку, ми знаємо історію християнізації Моравського князівства. Те якраз цього року відзначалося 1150-ліття проповіді Кирила і Мефодія. І ці проповіді перешкоджали німецьке латинське духовенство, перешкоджало перекладу богослужбових книг на слов'янську мову, рідну мову слов'ян, тому що говорили, що треба Бога славити тільки трьома мовами: єврейською, грецькою, латинською. І тому, я думаю, в силу цих всіх причин, саме східне православ'я було найближчим для нашого народу, для наших предків. Тому, а з іншого боку, знаєте, історія не мається слагательно на планеті. Тобто історія не може розглядати, що було би, якби. А якби не Володимир був великим князем, а інший, що було би? А якби Ольга одружилася на древлянському князі Малому, а не навпаки, не закопала його послідну землю і так далі. Що було? Ми не можемо сказати. Це вже в області наукової фантастики є такий жанр альтернативна історія. От там такі речі розповідають. Дуже дякую всім вам за участь у прес-конференції. Сподіваюся також, що ви висвітлите і самі святкові заходи. Будь ласка, запрошую вас 24 липня, приходьте, щоб побачити все власне.